Об'єктом оподаткування є житлова площа. Платникам податку на нерухомість будуть власники великогабаритних квартир і житлових будинків. Зокрема, під оподаткування підпадуть три категорії громадян. Ті, хто має у своїй власності квартиру житловою площею понад 120 квадратних метрів, будинок житловою площею понад 250 квадратних метрів, два і більше об'єктів житлової нерухомості. При цьому законодавством надано пільгу на один об'єкт в розмірі неоподаткованих 120 квадратних метрів для квартир та 250 квадратних метрів для житлових будинків за місцем реєстрації або за вибором. Ставки податку затверджуються сільськими, селищними і міськими радами і у процентному співвідношенні до розміру мінімальної заробітної плати, що встановлюється на 1 січня звітного податкового року. Встановлено дві ставки податку – 1% і 2,7%. У 2013-му це або 11 гривень 47 копійок за 1 квадратний метр, або 30 гривень 97 копійок. 1% для квартир житловою площею не більше 240 квадратних метрів і житлових будинків площею не більше 500 квадратних метрів. 2,7% для квартир житловою площею більше 240 квадратних метрів і житлових будинків площею понад 500 квадратних метрів. Громадяни будуть сплачувати такий податок на підставі податкового повідомлення рішення, яке буде надсилатися податковою інспекцією за місце знаходженням об'єкта житлової нерухомості. Такі податкові повідомлення рішення будуть надсилатися громадянам до 1 липня. Сплата податку має відбутися впродовж 60 днів з дня отримання такого податкового повідомлення рішення. Юридичні особи, якщо у їх власності є житлове майно, податок нараховують самостійно. До 1 лютого подають декларацію з податку на нерухоме майно і сплачують його авансовими внесками щоквартально до 30 числа місяця наступного за звітним кварталом. Під пунктом у статті кодексу визначено об'єкти, що не оподатковуються, а це об'єкти житлової нерухомості, які перебувають у власності держави або територіальних громад, ті, які розташовані в зонах відчуження або відселення, будівлі дитячих будинків сімейного типу, садові та дачні будинки, об'єкти житлової нерухомості, що належать родинам, які виховують трьох дітей і більше. Громадяни, які будуть відмовлятись платити податок на нерухомість, чекають штрафи у вигляді пені. Податок на нерухоме майно зараховується не до державного, а до місцевого бюджету за місцем розташування об'єкта житлового фонду. Ці кошти буде використано на соціальний розвиток міста чи села.